Це Люба, прекрасна Java Community. Дуже радий, що сьогодні нас тут багато зібралися. Якраз ідеальна погода для того, щоб трошки під гарячий чайок за екраном монітору послухати про реактивне програмування. Давайте почнемо. Якщо би щось було не видно, чи не чути, чи затихло, то зразу кажіть, постараюся то пофіксити. Якщо будете мовчати, то я буду знати, що все окей. Отож, про що ми сьогодні поговоримо? Поговоримо про таку штуку, як ReactiveX, RxJava, реактивне програмування. Почнемо якраз з того. Що таке взагалі є реактивне програмування? Це є така ідея, яка орієнтована на потоки даних і розповсюдження змін. Тобто ми завжди десь роздивляємося навколо, і коли от щось десь відбулося, ми зразу реагуємо. Тобто ми не чекаємо, а нам дають якийсь івент, і ми от зразу такі: ага, все, я знаю, що з тобою зроблю. Такий яскравий приклад реактивного програмування, там з найпростіших, то може бути, і чим він відмінний від імперативного, то може бути, скажімо, Microsoft Excel. Так? Всі знають, що якщо у нас є клітинка A1 і B1, а в C1 ми напишемо сума A1 і B1, то коли ми поміняємо A, це теж поміняється. І так само, коли ми поміняємо B, то це теж поміняється. І то не так, як до того, що ми звикли. Як в нас в Java, що ми сказали, що це дорівнює A плюс B, змінилося A або B, і все, нічого не відбудеться. Це лишиться таким, як таким значенням, яким ми їм присвоїли до того. Тобто ми мусимо сказати, що от я A, я змінився, а тепер зміни і це. Тут таке не працює, то нам не потрібно. Ми програмуємо реактивно. Взагалі, що таке реактивна програма? Ну, так, як дають визначення, вона мусить бути, не знаю, як то ліпше прикласти, responsive, тобто мусить зразу давати відповідь. Ніяких затримок, чим швидше, тим ліпше. Ми зразу отримуємо свій результат. Вона мусить бути еластичною, тобто вона знову ж таки мусить відповідати і не зависати під, наприклад, великою кількістю даних, під важкими потоками даних, і так само не зависати і працювати, і бути responsive, коли ми отримуємо помилки які-небудь. Вона є не імперативною, реактивна програма, як я вже казав. Ми пишемо, будуємо код такими маленькими функціональними блоками, які проганяють дані через весь алгоритм. Вона мусить бути так званою event-driven, тобто ми комунікуємо через notification, щось прийшло, ми то обробили, знову щось прийшло, ми щось обробили. Отак, через івенти. Тепер, що ж таке саме RX, чи то Java RX? Насправді немає великого значення. Раз Java Community, то будемо говорити саме про Java RX. На що вона нам взагалі здалася, коли то юзати, чому, як? Так от, перше нас цікавить, це якісь UI-події, так? Коли в нас є кліки мишкою, щось там вводиться з клавіатури, щось таке динамічне на UI, і ми весь час будемо отримувати івенти від того. Це дуже буде зручно оброблювати через RX. Це якісь події зі зміною властивості, там реєстрація закінчена, щось там вже на eBay завершився аукціон і так далі. Це якісь інфраструктурні події, там повідомлення від системи. Це, наприклад, зручно використовувати інтеграцію з повідомленнями з WebSocket і так далі. Тобто щось, де нас є повідомлення, і ми їх маємо оброблювати. І як хваляться самі ReactiveX, вони є всюди. В чому перевага? Фронтенд дуже легко маніпулювати, як я вже казав, з UI івентами.
React є крос-платформою, тобто у нас є Java RX, але дуже круто, що один раз ви вивчите і навчитеся, як користуватися RX-ом, будете знати API і зрозумієте сам принцип реактивного програмування, то неважливо, на якій мові доведеться його застосовувати, він буде всюди. Є RX JavaScript, RX Groovy, RX Java, Android RX, що завгодно. Тобто, раз вивчили, всюди використовуєте. І бекенд. З ReactiveX дуже ідея якраз саме в тому в легкому асинхронному програмуванні, що все ми отримуємо асинхронно, дуже швидкі відповіді, ніде ні на що не треба чекати. І це нам дає дуже велику гнучкість. Так, йдемо далі. Та ще трохи переваг Rex-у. Це є функціональне програмування. Як вже казав, пишемо маленькі функціональні блоки. Дуже чистий код виходить, нема якихось там заплутаних, незрозумілих блоків. Все грамотно, мінімалістично, чисто і дуже приємно виглядає. Less is more. Чим менше є більше. Та? Що мається на увазі? То що в Rex-і є там більше 300, здається, різних функцій. І причому дуже круто написаних і реалізованих, тому нам не треба в більшості випадків самим нічого придумувати. Ми знайшли функцію, яку нам треба, і використали, і вона все з нас зробила. Тобто, знову ж таки, маленький приємний код, і дуже швидко все робиться. Асинхронна обробка помилок. В асинхронній обробці даних try-catch наш джавівський буде безсилий. А в Rex то абсолютно прекрасно реалізовано і теж дуже гнучко. То ми розглянемо трошки пізніше, вже подивимося на демо, і я трошки більше розкажу про error handling. Дуже легко робота, дуже легко забезпечиться конкуренції, робота з тредами і так далі. Про то теж поговоримо вже детальніше пізніше. Так, йдемо далі. Ну і як хваляться самі ReactiveX, їх використовують і Microsoft, Netflix, GitHub, Airbnb, все, що хочеш. Тобто, то є технологія, яка прямо зараз нова, то не щось там з чесно якого року. Це те, що використовується вже і зараз. Актуальна і щось, що треба знати. І використовувати. Що, йдемо далі. Основні гравці Rex Java, та? Хто взагалі приймає участь в тих всіх повідомленнях, обробці і таке інше. Взагалі Rex це є надбудова над паттерном Observable, який є антонімом до Iterable. Тобто, як ви знаєте, як працювати з Iterable, та як то є там в джавівських стрімах, що ми отримуємо якусь колекцію і кажемо пул, дай нам перший елемент, дай нам п'ятий елемент, дай нам ще щось. А observable працює навпаки. Observable робить push. Тобто ми віддаємо, ми не тягнемо, а віддаємо дані. Пуш оновився. Нам не треба назбирувати ніяку колекцію, і ми просто щось робимо. Взагалі, коли бачите, що якісь дані мають назбиратися в колекцію, ви маєте чекати, а потім вже щось робити з тою колекцією, то дуже хороший пункт для того, щоб юзати Rex, того, що він якраз буде працювати навпаки. Не треба буде чекати, поки щось назбирається. Ми просто зразу на то реагуємо. Так от, хто приймає, що таке взагалі Rex всередині? Ми маємо observable, це той, хто продукує дані, той, хто робить push. Ми маємо observer, це той, хто приймає ті дані і знає, що з ними зробити. Ми знаємо, що ага, мені щось прийшло, і я там щось з тим зроблю. Та? Маємо subscription. Subscription з'єднує observable і observer.
сам Observable нічого не знає про обсерверів, поки subscription не зробив subscribe або unsubscribe, а Observer нічого не знає про Observable, доки не зробилися subscription. Самі Observable і Observer – це якийсь просто набір інструкцій, а вже subscription приводить то все в дію. Subscription вміє зробити тільки subscribe і unsubscribe. Оператор – то якісь трансформація даних по дорозі, та як в стрімах, багато тут дуже операторів, сотні, як я вже казав, фільтрувати, замапити, трансформувати, все ж завгодно. І scheduler – це підтримка мультитредінгу. Про то теж, про то все зараз поговоримо пізніше. От, взагалі, який data flow? Реактивного реагування тут у нас. У нас є якийсь data source, завжди мусить бути data source, звідки дані поступають, чи то просто вичиш якась колекція, чи то якась request, просто будь-що. І ми з того створюємо observable, який доносить дані до обсервера. Між тим ми маємо subscription. Тобто обсервер, в нас є обсервер, і він subscription робить subscribe на observable, який буде приносити дані. Ну, так, щоб було наочніше, зробимо приклад. Наприклад, ви дуже любите сир їсти, та? Молочний сир з йогуртом кожного ранку, просто обожнюєте це робити. Але де нам взяти сир і взагалі хто його приносить, не ясно. Який буде датафлоу в тому випадку? У нас буде датасорс, це нехай корова, так, вона буде давати молоко. У нас є observable, це буде нехай молочник. Молочник знає, що він бере молоко, він там його якось витримує, робить з нього сир, робить ті всі трансформації. А все. Observable знає, що от він зробив сир, і в нього є сир. Observer в той час знає, що він хоче взяти сир, нехай кожного ранку, і зробити, розмішати його з йогуртом і з'їсти. Це знає Observer. Але десь треба той сир взяти. Є сир, от він, в Observable є Observer. Ми беремо, значить нам треба ще когось, хто має телефон молочника і скаже: молочник, принос кожного ранку нам сир. Це і зробить subscription. Ми кажемо subscription, subscribe на сир, і кожного ранку ми будемо отримувати сир. Більше нам не подобається сир, ми кажемо unsubscribe. Все, сир ми більше не отримуємо. Таким от чином. Йдемо далі. От, сам інтерфейс observer. Це от якраз в тому вся ідея. Дуже все просто зроблено. Будь-де, в будь-якому, в будь-якій реалізації Observer має всього три методи. OnCompleted, OnError і OnNext. І Observable викликає один, може два, може всі, може взагалі ніякого з тих методів. Observable викликає ті методи на Observer. Закінчився потік. Каже uncompleted. Випала помилка? On error. Окей. Там якийсь наступний елемент прийшов. Кажемо on next. Так, дивимося далі. О, тут же трохи покажу ближче, як воно все працює. З чого ми починаємо взагалі? Як нам почати використовувати Rx? Все супер просто. Йдемо на Maven, скачуємо джарку, або записуємо в помилку Maven-івські як dependency, або просто скачуємо джарку і запихаємо в клас пас, неважливо, і починаємо користуватися. Там якась зараз версія 1.8, мені здається. Ну, то вже так не дуже важливо. Що ж, я зробив такі маленькі приклади на стосовно Твіттера, та щось таке схоже, що ми на когось що ми на когось підписуємося, та, і починаємо отримувати твіти. У мене є сам твіт, та просто якийсь опис його, він має автора і повідомлення. Маємо твіт-стор, та це просто якась колекція, яка з тими твітами, ну,
Неважливо, така собі їхня симуляція. І маємо там якісь сервери, які ті твіти зроблять, які ті твіти перетворять в observable. Та що ми робимо? Сервер має собі метод getData, який поверне observable. Все дуже просто. Кажемо, спочатку напишемо там, що от дістаю твіти серверу 1, от, потім створюємо observable. Кажемо observable, Rex observable, create. Взагалі, Rex можна використовувати починаючи з Java 6, от, але раз у нас 8, то будемо використовувати лямбда вирізи. От, і кажемо, що прийде якийсь сабскрайбер, хтось підпишеться, і ми пройдемося по всіх твітах з твіт-стору і кажемо on next твіт, передаємо твіт. І зробимо якийсь там, нехай thread sleep, та, симулювати якусь активність, щоб воно в нас не пробігло за одну секунду. Якщо ми отримуємо error, кажемо subscriber on error. Закінчили проходитися по масиву, кажемо subscriber on completed. Все супер просто. Тепер переходимо в клієнт. Що робимо в клієнті? Витягаємо observable, кажемо server get data. Він нам поверне observable, який нам буде видавати твіти. І кажемо, поки що observable взагалі нічого не робить, нічого він не буде нам давати, поки ми не зробимо subscribe. А от вже тут все починається. Ми кажемо subscribe, створюємо subscriber і кажемо on next. Коли ми отримуємо твіт, ми видрукуємо час, який ми його отримували, і сам твіт. On error, видрукуємо error. On completed, напишемо стрім завершився. І все. От такий от простий вид. Давайте подивимося, як воно буде працювати. Run. Дістаю твіти, от воно ж там друкує. Барак Обама нога свербить, а Білл Гейтс п'є львівське пиво. Поємо все абсолютно прекрасно. І стрім завершився, ніяких помилок. Все як день. От, отак от все просто, воно добре. Що ж, давайте підемо далі. Будемо трохи глибше тепер в то все закопуватися. Так от, документація. Що мені дуже сподобалося, всі функції, оператори в Rex описані з допомогою так званих marble діаграм. Тобто вони не тільки описані текстом, а і дуже зручно намальовані. Тобто, просто глянувши на картинку, зразу можна зрозуміти, що саме той оператор робить. О, тут ми бачимо, що, наприклад, це той потік, той, що зверху, це потік, який ми маємо на вході, потім ми робимо фліп, це щось, що має ефект на ті дані, і воно їх трансформує якимось чином, перевертає в іншу сторону, от воно їх перевернуло, бо вниз трикутник став вверх, і ми бачимо, що хрестик це error, окей, випав якийсь error, стрім закінчився, і маємо паличку. Паличка означає, що все закінчилося без помилок успішно. От, і таким чином можемо дуже швидко зрозуміти, що робить той чи інший оператор. Ну, давайте розглянемо деякі з них, як воно виглядає в реальності. От, наприклад, merge. Так? Ми маємо два якісь стріми. Merge з них зробить один. Випав error, все. Більше merge-ти не буде. Ще щось подивимося, map. Та, ми можемо, map перетворює один об'єкт в інший, схожий на нього, але трошки інший. Мали кружечки, робимо з них діамантики. От таким от чином. І фільтр. Та, ми кажемо, що зі всього потоку лише нам тільки кружечки, більше нічого не хочу. Воно дивиться кружечок, добре. Все інше. Де геть. Ще один кружечок. Дуже добре.
От. Так, давайте щось подивимося. Глянемо, як з тим працювати. Що би тут зробити? Ну, давайте. Ну, тут у нас є твіти від різних авторів. Давайте зробимо від одного, щоб нас не вони, щоб автори не повторювалися. Просто один автор, один твіт. Бачите, тут зразу Marble діаграмка, весь опис, дуже зручно. На будь-який оператор маємо Marble діаграмку, прямо віддаєшся. І, по-моєму, це абсолютно прекрасно. Робимо distinct, distinct tweet, get author. Distinct по автору. Запустимо. Дивимося. І все. Стрім завершиться. Маємо менше твітів, просто по одному від кожного автора. Давайте ще з них відсортуємо ті. От просто тут дописуємо, і більше нічого не треба робити. Фільтр, твіт, який, наприклад, довший за 15 символів, так? Твіт, get message, length більше за 15. Запускаємо. Ще менше твітів, так? Фільтрує, стрім завершився. Отримали менше твітів. От таким чином ці всі функції працюють. Їх там купа. От, можете трансформувати дані так, як вам заманеться. Так, йдемо далі. Яким чином можна створити обзорку? Просто create from. Можемо з якоїсь колекції створити, згодувати колекцію, scrollable, пустий, observable, range. Можемо написати там створи observable з чисел від 1 до 300, щось таке простеньке. Та just можемо just згодувати там до 10 якихось штук, до 10 якихось даних. І воно з них створить observable. Також ми маємо всякі функції з сайд-ефектами. Ми можемо казати, що от do on next, зроби щось постороннє, та? Не тільки on next, а ще щось зроби, наприклад, перевір якісь там дані, чи щось виводи, чи запиши щось на диск. Do an error, do an complete, do an each, do an subscribe. От маємо такий от side effect оператори, які допоможуть нам робити щось ще додаткове до кожного next, an error і так далі. Далі. Error handling. О, це вже цікаво. Error handling. Error в нас тоді, коли. Ага, взагалі, коли викликається on error, чи просто випадає exception, то вже все. Стрім завершився і далі він не продовжиться. Але ми можемо сказати, що стоп, я не хочу, щоб мій стрім завершався, я хочу щось інше попробувати. Та? Є retry when. Можна, наприклад, проаналізувати, що сталося, там, щось там таке. От, а щось, ну, наприклад, випала 500-та помилка. Та? Ми думаємо, а чого випала 500-та помилка? Давайте попробуємо ще раз, може вже не випаде. Або on error resume next. Ми кажемо, ага, помилка, ой, стрьомно, давайте. Попробуємо інший стрім, так? Можна підмінити стрім. Resume return, можна повернути якийсь інший observable і так далі. Давайте зараз глянемо на прикладі, як воно буде. Зайдемо в сервер і скажемо, що нехай mess
Скажімо, що якщо рандомно буде більше, ну, чи менше за 0,25, тоді trouble. Боже, це жахлива помилка. Що йому не подобається? Ага, добре, зробимо це втрає. Окей, є. Так, а на нашому клієнті, що ми скажемо? Ми скажемо on error, resume next. Отримуємо наш error. Ну, нехай його роздрукуємо. System error println error і повернемо інакший стрім. Та будемо тягнути дані сервер 2. Сервер 2 точно такий самий, як сервер 1. От, але по ідеї міг би якісь інакші дані теж вертати. Та. Упс. От так. Готово. Що ж, подивимося, що у нас вийде. Ранимо. Оп. Випала помилка. Та. І дістає твіте сервера 2. Дістає, стрім завершився. Ще раз попробуємо. В тому самому місці випало. Та. Далі починає тягнути. Якщо ми того не зробимо, заберемо on error resume, то оп, помилка і все, завершилося. І on completed не викликався. Викликався on error і все. Більше ми нічого не робимо. Така от обробка помилок. Йдемо далі. 5. Є така штука, як connectable, observable. Взагалі, observable поділяються на так звані hot і cold. Cold observable – це те, що ми бачили до того. Дані не поступають нікуди, вони десь просто є, поки ніхто не зробить subscribe. Зробили subscribe, тоді вже дані починають поступати. Та? Ви можете тільки один раз зробити subscribe і дані будуть надходити тільки до того observable, до того обсервера, який зробив subscribe. І якщо хтось інший зробить, то дані наново ті самі будуть надходити до іншого обсервера. Тобто cold observable – це той, який ще даних ніяких не надсилає до того, як ми не зробили subscribe. А hot observable – це ми його зробили, і все. Він ще якісь дані постійно робить push, push, push. Там, чи хтось їх отримує, а йому все одно. Він робить push, push. А хтось підписався, а ну окей, і починає отримувати дані. Тобто, ми цей от observable робить push, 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 а хтось зробив subscribe, окей. І значить починає отримувати ті дані з того моменту, поки він зробив subscribe. І що таке ж connectable observable? Connectable observable перетворює звичайний observable тобто він перетворює cold observable на hot observable. Якщо у нас є якийсь от стрім і ми кажемо publish, то він автоматично перетворить його з cold на hot. І стрім не почнеться, тобто observable не почне робити push, поки ми не скажемо йому connect. Та? Може, тобто ми можемо почекати, поки там всі підпишуться. Та? Ми знаємо, от має підписатися раз, два, троє мають підписатися, аж тоді я починаю видавати дані. От. І з того моменту connect починається стрім. Хтось інший підписався. Окей, він теж починає отримувати дані, але вже з того моменту, коли він підписався. Давайте подивимося, як би воно працювало. Що ж, кажемо Twitter. От, до речі, приклад
можемо зробити створення observable from, і беремо просто що там у нас tweet store getTweets. Це просто ліст твітів. І воно з них створить observable. Дуже просто, одна лінієчка. Так, що тепер ми кажемо? Ми кажемо, що Twitter publish і subscribe. Тепер нічого не відбудеться, того, що ми ще мусимо зробити connect. Давайте глянемо. Run. Нічого не відбулося. Все, програма завершилася, але ми нічого не отримали. Так, тепер давайте ще когось підпишемо. Нехай це буде у next. Бо тут виведемо, що це нехай subscriber 1. Так. І ще когось підпишемо. Twitter subscribe якийсь твіт. Зробимо це через лямбду. Твіт сис line subscriber 2 плюс нарисочка. Є. От, ще один subscribe. До речі, от як можна супер просто створювати observable. Ми тут можемо ще через кому сюди дописати, що робити з ерором і completed. То буде виглядати як error. Зроби щось. І так само completed. Зроби щось. Так? Ну, тільки ми нічого робити не хочемо. От. Тут ми кажемо тільки, що роби на on next. Знову ж таки запустимо. Нічого не від... Ага, щось пішло. Пішов якийсь. Ми зробили publish. Ще один subscribe. Ясно. Так, ну давайте. А тепер зробимо connect. Observable. То, напевно, треба перетворити. Connectable observable tweet. Twitter. Connect. Publish, напевно, треба робити перед кожним subscribe'ом, так? От. І вже от з того моменту, коли ми стали connect, подивимося, що відбудеться. О, cascast exception. Connectable observable. Так. Так, слухаю. Да, а мы не можем сделать его чейном, то есть subscribe, точка subscribe и потом точка connect в конце. Цілком можна. Давай Может так и быть. попробуємо. Ти правий. Ага, а subscribe нам повертає subscription. От, того ми так зробити не можемо. Окей. От, всі, до слова, всі оператори повертають сам observable, так? Того там ми всюди можемо використовувати chain, а от бачиш, subscribe поверне не то, що треба. Subscribe повертає subscription. Скажу, воно добре, таким чином. Cascast exception. Що ж не так з паблішем? Twitter.
Publish. Цікаво, те, що теоретично воно би мало працювати. Я перевіряв, що працювало, і перетворювалося. Publish. Не хоче перетворитися. Observable. Хай зробимо зразу connectable, та, щоб не треба було робити publish. Подивимося, що буде. From tweets store tweets. Subscribe. Пробуємо ще раз. Тут вже не треба буде нічого кастити. Ну, хоче, що повертає connectable observer. Що ж повертає connectable observer? А, повертає observable. Ну, нехай. Глянемо. Зразу класкаст. А чорт тебе забирає. Може, в когось ще якісь ідеї є. Там, до речі, хтось не зам'ютився, того що от ти, Євген Сухов. О, дуже дякую. От, і було трохи чути. Observable, а Twitter. Connect метода немає. Connectable observable, воно не захоче. А якщо просто так. Знову класка спадає. Can convert from Rex Observable. Connectable Observable. Яким же чином викликати? Фух, чорт, ладно. Може просто твіт треба наслідувати якось від інакшого класу? Від чого твіт наслідується? Ні, Чи від інтерфейсу? йому абсолютно все одно, що там приходить. Там може приходити хоч стрінг, хоч що-небудь. Просто. А, Twitter Observer було. А Так, якщо просто. просто зроби Twitter Connectable Observer було. Я бачу, що publish observable повертає connectable observable. Можливо, publish має бути останнім методом. Ага. Тобто ми спочатку робимо publish. А вже потім на ньому робимо subscribe. Давайте попробуємо так. Assign. Нехай тут буде тоді просто observable. Окей. І це нехай у нас буде connectable Twitter. Subscribe. Subscribe шахтис і connect. Є. Пробуємо тепер. О, пішло. Пішло. Попробуємо дані з затримкою. Раз вони приходили дуже швидко, спочатку їх отримав другий, потім перший. А тепер візьмемо з сервера. Server 1 get data. Подивимося, що тепер відбувається. Оп. Ага. І отримали помилку. Окей. Ну от таким чином воно запрацювало. Видно, але дивно, бо я минулого разу робив з кастом, якось воно проканувало. Значить, спочатку треба робити publish, а вже потім зроблювати subscribe. І вже після того connect. Ясно. Окей. Добре, менше з тим. Я ще сподіваюся з тим краще розібратися. І додається. Тож насправді штука дуже, дуже цікава. Ну, але будемо йти далі. Ще і так трохи над тим посиділи.
конкуренції, та як працювати з трафіком? Скажете, ну окей, тому що завжди цей observable stream, він є по дефолту single threaded, та однопоточний. І як нам його розпорядити? Є два методи. Є subscribe on і приймає якусь стратегію. Він буде ранити thread в якомусь, буде ранити observable thread, тобто той, який буде відправляти дані десь інше, і observe on це той thread, де буде приймати дані observer, так? Тобто це те, що ми можемо розпорядити. І оці от strategy, ними керує schedulers. От. Є такі computation, schedulers вам сам порахує кількість тредів, скільки у вас корів на машині, він створить стільки само тредів, або на один менше, як там йому захочеться. Є IO, це для якихось довгих обробок. Є new thread, для кожної підписки ми будемо видати новий thread from executor. Можемо в екзекюторі самі настроїти, скільки ми там threadів, скільки ми хочемо threadів і так далі. От, і передаємо просто екзекютор таку стратегію, вона і засетлення. Є трамполін, там десь буде назбирувати ті дані для треду, і навіть є це в Android Rex, що там от, що ми хочемо щось в main-thread зробити для в Android. Давайте глянемо, як воно працює. Тут є schedulers, subscribe on, observe on. Да? Витягаємо, беремо з твіт-стору observable твіти, кажемо subscribe on, computation. Тобто вибираємо, щоб воно нам порахувало де прорахувало кількість наших корів і на одному з них зарануло, або і на всіх. Do on next, використаємо цю side effect функцію, залогуємо наш твіт, просто кажемо log, observe on на інакшому треді запустимо, на IO, і робимо subscribe. Subscribe зробить handle твіт, він скаже, що от я оброблюю твіт на такому-то треді. Все, більше він нічого не зробить. Глянемо тепер, що воно, як воно запрацює. Оп, пішло, так? Бачимо, що цей лог, він відбувався на обсервері, на observable. Відправляло дані, воно відправило Кеті Перрі, Джастін Бібер, Барак Обама. Це ми бачимо, було на якомусь Rex Computation Scheduler 1, а приймали ми вже на Rex IO Scheduler 2. От, приймається IO Rex Scheduler 2. І потім воно все собі обробило на тому IO thread іншу. Таким чином воно працює. Але ви скажете, ну окей, а що якщо, ну тут два треди вийшло, якщо мені треба більше. Є такий трік, як це зробити. Подивимося, як нам взагалі все розпаралелити. Знову ж таки, витягаємо observable твіт і робимо так званий flip map. Що це за функція? Flip map дозволяє взяти якісь стиснуті дані і перетворити їх, зробити unzip, та? Розтиснути дані. Тобто ми отримуємо ліст з лістів твітів, та? Але ми не хочемо підписуватися на ліст з лістів, та? Що ми будемо робити з лістом з лістів. Ми хочемо на кожен ліст окремо підписатися. І ми кажемо, що от flipmap, давай ти нам з того ліста лістів витягай просто лісти, і на них я і буду підписуватися. Тобто всередині флотмапи ми можемо створювати якісь інші observable. І тому і зробимо. Ми беремо, нам прийде колекція з твітів, і ми кажемо, що беремо твіт і observable just.
Тобто буде observable просто того одного твіта. І він, той observable, буде оброблюватися на computation 3D. І робимо там ще якийсь map, нехай transform. Що ми тут зробимо? Реплейснемо всі пробіли на пустоту. Та, заберемо просто пробіли. І to lower case. Така от буде в нас трансформація. Так, щоб зразу показати, як працює map. Приймає твіт і повертає твіт. Якісь трохи там змінені. Далі. Все, зробили цей flatmap трансформацію. Беремо, ще раз, беремо кожен твіт, створюємо окремий observable і кажемо, оброблюйся окремо той один твіт зі стратегією computation. І робимо subscribe. На subscribe ми просто кажемо, що отримали такий-то твіт на такому-то треді. Подивимося, що в нас вийде. От, бачите, тут же їх побільше. Певно, в мене тут 4 кори, то воно створило 4 треди. Рекско ти ще сказав 1, 2, 3, 4. Спочатку там якісь 4 трансформувалися, потім десь ми щось отримали, трансформували, отримали і так далі. Тобто з допомогою такої от трансформації через FlatMap ми можемо дуже легко і явно нам не треба заглиблюватися ніякі там глибокі мультитрейдинг питання. Все ж з нас є написано і буде прекрасно працювати. Це було стосовно мультитрейдингу. Дивимося далі, що в нас є. Ага. То, напевно, вже то мій останній слайд. Ще розкажу про таку штуку, як back pressure. Що це взагалі таке? Наприклад, Rex дозволяє дуже гнучко керувати ще самим потоком даних. Тобто, уявіть собі, що ми отримуємо занадто багато, занадто великий потік, ми з ним просто не справляємося. І ми кажемо, ми можемо сказати, ай, стоп, щось ти занадто багато мені даних пушуєш, observable, давай трохи поубав каніль, так? Є тут різні методики, як то робити. Можемо писати sample, там, що от ти мені кожні 5 секунд видавай якісь там дані. Та? Кожні 5 секунд я за 5 секунд встигну. Є там buffer, що ти там назбируй на себе дані, а потім там, через скільки часу мені їх віддавай. Є window, що ти от можеш сказати, що там ти не збирай 5 даних, а вже тоді мені їх не збираєш ще 5, тоді ти мені їх даш. І є так званий reactive pool. Так, це не то. Є так званий reactive pool, який найгнучкіше дозволяє тим користуватися. Ми можемо самі казати, наприклад, on next, ми кажемо request 3, а ну дай мені 3, або там request 10, а потім ми подивилися, робимо там ping, connection трохи ліпший став сервером, каже, а, окей, давайте 20 вже, а потім такий, а ні, знову поганий, давайте мені один, і так далі. Тобто ми динамічно, реактивно, та, можемо казати, можемо реквестити від обсервера певну кількість даних. Ну все, дуже дякую за увагу, і сподіваюся, це був такий introduction до Rex-у. Сподіваюся, що ви захочете самі з ним побавитися, що така насправді дуже цікаво і використовувати. І насправді там може я і не все висвітлив, але в них хороша документація і багато є потім матеріалів. Того успіху вам і дякую, що слухали, і буду радий відповісти на питання, якщо у вас якісь є. Всім все зрозуміло.